люди не могли понять или поверить, что это действительно настоящая война. Ірина та її чоловік родом із Маріуполя. Разом подружжя вже 35 років. Те, що відбувалось у рідному місті після 24 лютого, не можуть згадувати без сліз. Коли на твоїх очах взривається сусідський дім, ти туди біжиш спасати дітей чужих. Понимаю, що другий ніхто не поможе. Евакуюватись подружжю вдалося лише 25 квітня. Після пережитих жахів війни у двох наразі проходять психологічну реабілітацію. Я вже улыбаюсь. Могу что-то сказати. Ну, ми, мужики, може, як говориться, більш такі твердые, ну. Это... Сейчас начинаешь понимать, не такие мы и твердые, и психика у нас, как говорится, такая же, как у всех, которую тоже надо восстанавливать. Побольше надо таких центров. Ірині та Володимиру надають психологічну допомогу у Центрі реінтеграції для переміщених осіб. З ними працює Марина Малкова. З 2014 року вона займається реабілітацією переселенців. Сама пережила евакуацію двічі – спочатку з Донецьку, потім з Маріуполя. Тож на власному досвіді знає, що саме потрібно людям у такій ситуації. Нужно успокоїти. Я рядом, я з тобою, я тобі допоможу. Ты в безопасности. И вот эта искренняя любовь, понимаете, люди, они чувствуют фальшь, они чувствуют, когда к ним относишься просто потому, что есть протокол. Это разные вещи. Для них самое главное, чтобы они понимали, я в безопасности, я кому-то нужен. Я здесь, и я живой. Не менш у війні страждають і діти. З ними тут працюють за авторською програмою художниці-педагогині Дарії Лабутової. Избавление от стресса, от страха, от последствий тех кошмаров, которые эти дети, к сожалению, в свои годы видели. Но, к счастью, я вижу изменения, которые с каждым днем они есть. И благодаря нашим психологам в первую очередь, и, надеюсь, чутка, и благодаря мне, вот мы становимся веселее, да, уже абсолютно неуправляемые, мы не слушаемся, вот бесимся, вот, что очень, конечно, меня радует, поскольку это признак есть уже благотворного процесса. Також у центрі можна отримати безкоштовну медичну допомогу та необхідні ліки. Через брак чистої питної води, антисанітарію, життя у холодних підвалах багато маріупольців мають проблеми зі здоров'ям. Гипертония, обострение панкреатитов, отравление иногда, сердечные недостаточности, посттравматические плекситы. Такое. Люди с Мариуполя, они достаточно долго были без амбулаторной помощи. И проблемы не такие серьезные, но они требуют внимания, чтобы не запустить их. К нам могут люди прийти как первично, так и вторично. Мы оцениваем динамику лечения, улучшение, ухудшение состояния. Но пока что были только улучшения, поэтому все идет так... Хорошо, як могло би бути. Для маріупольців у Центрі реінтеграції «Мединвест» є можливість знайти нову роботу, переглянути актуальні вакансії або ж пройти оплачуване навчання і отримати спеціальність. Ми зустрічаємо людей, надаємо їм інформацію щодо вакансій, як в компанії «Мединвест», так і в інших комунальних підприємствах міста, де вони хочуть зупинитися. Тобто наша мета – це допомогти, це зробити так, щоб людина могла надалі адаптуватися і інтегруватися в тих містах, де вона планує проживати. Незабаром центр реінтеграції відкриється у Кам'янському. За місяць роботи Запорізького центру його відвідали 600 людей. Половина отримала медичну допомогу, 150 – нову роботу. Кожного дня ми бачимо тут і дітей, і людей, які отримують психологічну допомогу. Всі вони, майже всі вони маріупольці, вони спілкуються, вони мають рідні душі, вони спілкуються про те, ну, що сталося з містом, що сталося з родинами, як жити далі. Тобто ми всі маріупольці, ми родина. Евакуйовані з Маріуполя вчаться жити у нових умовах. Та всіх їх об'єднує одна мрія. Надіємося, як говориться, що це все пройде, ми побідімо. І поїдемо восстанавливати наш город. Центр реінтеграції переселенців знаходиться на вулиці Тургенєва, 29. Працює у будні з 9 години до 17. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5.